Дорожня перемога. Доїхати до Таїрова швидше. Середня швидкість у вечірній час пік зросла на 20%. З 15 до 19 км на годину. Це дані сервісу TomTom. Все завдяки тому, що вулицю Старосінну частково відкрили для руху в бік водопровідної. Раніше авто могли рухатись лише в напрямку центра. Тепер для цього 3 смуги, а не 4. Втім, не всі водії відчули на собі покращення. Ви що, я з утра їхав в пробки, простояв полчаса і на обратному, видите, чим воно лучше. Сложно сказати, тому що перший день тільки, і перший день намагаємося проїхати в цю сторону. Неправильно настроєні світофори, тому пробки стоять і в одну, і в іншу сторону. Ну, я думаю, що це, як мінімум, хоч якась розгрузка. Ну, як би на сьогоднішній день це оптимальний варіант. Ну, навіть от нету такого стану напряга стояти.